Один найпотажніше свято, яке полюбилось багатьом. Адже один день на рік можна дозволити побути собі вампірчиком, капітаном Джеком, Горобцем або навіть Алісою з країни чудес. Насправді, кожного року свято має свої тренди і цей раз не виняток. Отож, сміливо обирайте богемські наряди з великою кількістю тканини з мережева і, звісно, шпір'я. Блідий макіяж у купі з таким образом, доповнений перукою, перетворить вас на героїню справжнього балу, яка раптом опинилась на сучасній вечірці. А при поєднанні шкіри з глибокими коричневими та синіми відтінками тканин та темного майже чорного макіяжу, вуаля, ви справжній представник сучасної темряви. Тільки не забудьте про яскраві криваво-червоні аксесуари. Якщо темна сторона – це не про вас, обирайте все біле, прозоре та бліде, всі мережеві сукні до вашої уваги при виборі луку для такого образу. Такий собі милий Каспер. І пам'ятайте про відповідний макіяж білих відтінків. Тож, прислухавшись до внутрішнього чуття, дозвольте собі трішечки побешкетувати і обирайте саме свій образ на цей Хеллоуін. А ми бажаємо вам жахливо веселого свята!